У Стокгольмі стартував Нобелівський тиждень. Напередодні назвали імена перших лауреатів. Премія в галузі фізіології та медицини дісталася трьом американцям. Джефрі Голл, Майкл Розбаш і Майкл Янг вивчали біологічний годинник. Науковці визначили ген, який контролює щоденний біологічний ритм. За це вони отримують мільйон доларів. А сьогодні Нобелівський комітет оголосить імена переможців у царині фізики.